Поліцейський, який врятував у Харкові заручницю, отримав нагороду. У Міністерстві внутрішніх справ йому вручили відзнаку у вигляді вогнепальної зброї. Під час знешкодження злочинця правоохоронець отримав важкі поранення і нині перебуває на реабілітації. Подробиці далі. Надзвичайна подія сталася наприкінці грудня, коли чоловік у неадекватному стані захопив жінку та погрожував її вбити ножем. Правоохоронець, не вагаючись, запропонував помінятися із заручницею місцями, а зрештою за допомогою колег знешкодив правопорушника. Ну, було прийнято рішення помінятися з нею місцями, так як жінка була вже в стресовій ситуації. Чоловік згодився. І ми з нею помінялися місцями. Час спілкування з останнім, я налажував з ним контакт, однак також він мені постійно погрожував. І я прийняв рішення, що треба при його затриманні. Під час захоплення злочинець встиг нанести Олександрові кілька поранень ножем. Стан правоохоронця був тяжким. Кілька днів він перебував в реанімації. Та лікарям вдалося врятувати його життя. Нині поліцейський оговтується від поранень і проходить реабілітацію, яка триватиме ще 2 місяці. Проте сили духу та впевненості правоохоронець не втратив. Говорить, морально завжди був готовий до такого вчинку. Коли працівник поліції виходить на працю, він кожен день ризикує своїм життям. Колеги вчинком Олександра Гіцелєва не здивовані. Знають його як справедливого та вимогливого не тільки до оточуючих, а в першу чергу до себе. Він дуже добрий та не боїться ризику та труднощів. Тому, коли сталася ця подія, ніхто з нашого колективу не здивувався. І ми дуже переживали за нього, бо це дуже великий ризик помінятися з цією жінкою і стати на її місці. Я вважаю, що він як чоловік інакше та як керівник і оперативний працівник інакше зробити не міг. Колеги усіляко підтримували Олександра під час лікування. Поліцейський був забезпечений всіма необхідними ліками та медикаментами, повідомляють у відомстві. Сьогодні ж, під час підсумкової наради Національної поліції України, перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий вручив Олександрові Гіцелєву відзнаку у вигляді вогнепальної зброї. Наказом міністра внутрішніх справ України нагороджено відомчою заохочувальною відзнакою МВС України «Вогнепальна зброя» капітана поліції Гіцелєва Олександра Олександровича, заступника начальника відділу Головного управління Національної поліції в Харківській області, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Після реабілітаційних заходів Олександра Гіцелєва чекають на службі. Ольга Шевченко, вечірні новини.